В мене є відчуття, що перемовини Зеленського із Байденом, із сенаторами, з представниками якоїсь там інтелектуальної політичної еліти не є розрахунком на швидкі результати тут і зараз по більшості питань. Безперечно, в контексті допомоги фінансової і військової Україні тут потрібні рішення тут і зараз. Але я в більшості питань, думаю, мають обговорюватись з нашим президентом завдання в довгостроковій перспективі або середньостроковій перспективі, які стосуються і вступу України до Північно-Атлантичного альянсу, і питання налагодження спільних виробництв зброї зі Сполученими Штатами, і підписання так званих гарантій безпеки, які є там не зовсім гарантіями безпеки, але гарантіями стримування. Я думаю, що в контексті підтримки України бюджетної тут найважливіше завдання не вдаватися до якихось політичних суперечок і, знаєте, бути на одній зі сторін цієї боротьби політичної, тому що питання голосування за виділення понад 60 мільярдів в Україні і ще величезної кількості коштів для інших країн стоїть за цим передусім політичне бажання окремих політиків набити собі електорат реальних бонусів і разом з тим там принизити іншу сторону. Ну, в нинішньому форматі ми можемо говорити про те, що республіканці хочуть витиснути із цієї ситуації максимум, включивши от до практично будь-якої бюджетної статті питання кордону із Мексикою. Будуть вибори президентські і частково парламентські, на яких республіканці хочуть отримувати тріумф. Тому ми зараз стали заручниками ось цієї політичної боротьби між двома ключовими силами. Але що найважливіше, що в контексті України особливих дискусій немає. Разом з тим, навряд чи можна сказати, що ми глобально можемо вплинути на прийняття чи неприйняття цього рішення. Ну, окрім, звичайно, там зустрічей президента із своїм візаві зі Сполучених Штатів, а також із окремими конгресменами. Тут зараз наше завдання ключове – проговорити, наскільки важливою є ця підтримка і що відбудеться, якби Україна не отримала цього фінансування. А на превеликий жаль для нас результати можуть бути дуже сумними. І я сподіваюся, що в американського політичного класу є розуміння того, наскільки важливою є ця допомога з боку Сполучених Штатів і наскільки вона може допомогти Україні вистояти. А не хотілося б опинятися в ситуації, коли якісь політичні чвари, які стосуються міграційних питань Сполучених Штатів, стануть причиною неотримання нами такої важливої зброї для боротьби з головними тиранами сучасного світу. Що стосується якихось радикальніших речей, там про відмову територій чи щось подібне, ну, поки що немає передумов до того, щоб на нас тиснули відверто. Попри те, останні заяви представників Білого Дому, наприклад, там Джона Кірбі, радника президента Байдена, який в одному зі своїх брифінгів заявив, що Україна має визначити умови, на яких вона готова спілкуватися із Росією і на якому етапі війни це має відбутися. Тому це вже, як на мене, є свідченням того, що наші партнери хотіли би бачити стратегічну визначеність України. Тобто, що для нас є допустимим, що для нас є абсолютно недопустимим. І оце ті речі, які можуть лунати. До речі, про них, скоріше за все, йтиметься і під час перемовин президента Зеленського із Байденом. Тому що це те питання, яке має дати розуміння нашим важливим партнерам з-за океану про те, а до якого періоду часу вони мають нас підтримувати, який об'єм цієї має бути підтримки загальний. І загалом вони хотіли бачити більше визначеності. Попри те, що війна – це період не тоді, коли можна мати якусь велику визначеність, тому що ситуація дуже мінлива. Але попри все, до подібних розмов спочатку президента Зеленського із президентом Байденом і конгресменами, а згодом, можливо, і до такого спілкування між українським політичним класом і українським суспільством треба готуватися, тому що війна – це завжди етап непростих і дуже складних рішень та в контексті продовження чи непродовження військових дій. Але тим не менше, я більш ніж переконаний, що позиція українського політично-військового керівництва наразі є абсолютно чіткою, зрозумілою. Вона полягає в тому, що дайте нам необхідний об'єм зброї,
і ми зможемо вийти на кордони 91-го року, відновивши територіальну цілісність України. І, власне, це ті, я впевнений, повідомлення і сигнали, з якими президент Зеленський зараз полетів до Сполучених Штатів Америки. Ну, справа в тому, що без підтримки МВФ і інших партнерів нам буде дуже складно, і це визнають усі гравці, включно із керівництвом політичним України і економічним, в тому числі, з урядом мається на увазі. 11 грудня Рада директорів МВФ, вона переглянула програму розширеного фінансування України, ми отримаємо додаткові 900 мільйонів прямого бюджетного фінансування, і це є частиною з того обсягу в 15,6 мільярдів доларів, які розраховані на кілька років для України. Але разом з тим, що дає МВФ, ми дуже залежимо від допомоги від наших інших партнерів, міждержавних утворень і окремих країн, на зразок Євросоюзу і тих же Сполучених Штатів. Як я сказав, американці з цього пакету в понад 60 мільярдів доларів, 11 розраховують надати українській економіці, українському бюджету. Зараз питання стоїть про 50 мільярдів євро від Європейського Союзу і від багатьох інших наших союзників. Тому це питання критично важливе. Ми розуміємо, що якщо десь на якомусь етапі зупиниться все фінансування зовнішнє українського бюджету, ми опинимося в ситуації, коли вся бюджетна сфера зупиниться, коли не буде можливостей оплачувати роботу багатьом працівникам соціальних напрямків, лікарям, вчителям, іншим групам населення. Тому для нас це виняткова важливість. І ось тут потрібно мати отаку чітку позицію, при цьому бути готовим до прийняття рішень, які потрібні для того, аби там розблокувати ці кошти.